Вітаю всіх, хто дивиться «Суспільне. Тема дня» в ефірі. Залишатися вдома, обмежувати соціальні контакти, продукти харчування замовляти через інтернет. Такі рекомендації на період карантину оприлюднили Міністерство охорони здоров'я України. Як правильно купувати продукти харчування та інші товари онлайн? І чи має право покупець повернути неякісний товар? Це допоможе з'ясувати гостя нашої студії – Аліна Ткаченко, декан факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу Полтавського університету економіки і торгівлі, кандидат технічних наук. Доброго дня. Доброго дня. Аліна Сергіївна, наскільки реально в нинішніх умовах купувати продукти харчування онлайн? Загалом хотілося б сказати, що це відносно нова послуга для України, тому що не дивлячись на те, що інтернет-магазини досить розповсюджений вид торгівлі і вже давно багато споживачів користуються закупами онлайн, але саме харчові продукти, погодьтеся, ми купуємо досить таки рідко через інтернет-магазини. Тому що, ну, ясно, що набагато зручніше пройтися через дорогу в магазин і купити там продукти харчування. Але на сьогоднішній день, в принципі, можна зустріти в інтернеті дуже багато різноманітних пропозицій, дуже багато застосунків мобільних, в тому числі, де можна замовити товари, не виходячи з дому. І дійсно, на період карантину це має низку своїх переваг, хоча все одно треба споживачам бути досить уважними для того, щоб не бути оманутими. На вашу думку, все-таки що безпечніше зараз – іти в супермаркет чи купувати через інтернет продукти? Я думаю, що, в принципі, купівля через інтернет є безпечнішою з точки зору епідеміологічної ситуації. Але ми з вами повинні пам'ятати про такі правила. Перш за все, дуже важливо довіряти магазину, де ви купуєте продукти онлайн, і знати, що це дійсно той магазин, де харчові продукти зберігаються із дотриманням норм, температурних режимів. Ми повинні бути впевнені в тому, що є склади, де ці товари зберігаються належним чином. Ми повинні бути впевнені в тому, що транспортний засіб, який буде перевозити цей товар, є обробленим, є чистим і там дотримуються гігієнічні норми та правила. Ну і що найосновніше, ми повинні бути впевнені в тому, що людина, яка буде кур'єром в такому виді покупок, також вчасно проходить медогляди і дотримується тих гігієнічних норм і рекомендацій, які сьогодні нам пропонують лікарі. Тому, якщо все-таки ви купуєте товари харчування онлайн, я би радила, перш за все, звернути увагу на те, чи на сайті, де ви замовляєте ці товари, є контакти, чи можна з кимось проконсультуватися саме телефоном, чи вказана юридична адреса, щоб, знаєте, не вийшло так, що ви просто сплатите кудись гроші і потім ніякого товару не отримуєте. Завжди все-таки краще, щоб юридична адреса якась була, щоб були представники магазину їхні, або прізвище, або імена, з ким можна було би зв'язатися в режимі реального часу і проконсультуватися. Ну, от такі загалом рекомендації. Оскільки ви говорите, що онлайн-покупки – це безпечніше в умовах карантину, давайте поагітуємо за онлайн-покупки. Які їх переваги, крім того, що це безпечно? В першу чергу, це економить ваш час, вам не потрібно нікуди виходити з дому, ви можете все замовити, сидячи на дивані, і таким чином ви уникаєте контактів з іншими людьми. Плюс, що немало важливо, вам не потрібно брати дорогу готівку, тому що ви будете розраховуватися карткою. Ну, хоча карткою можна розраховуватися і в магазині, але все одно якийсь контакт з терміналом, там, де багато людей контактує, у вас все одно буде, так? Тому тут, безперечно, є ряд переваг. Але поряд із тим, на що хотілося б заакцентувати увагу, коли ви знайомитеся з тим асортиментом, який пропонує інтернет-магазин, звертайте увагу, щоб інформація про товари була наведена максимально повна. Я хочу звернути увагу, що онлайн-магазини, вони так само, як і інші оператори ринку харчових продуктів, як інші супермаркети, як інші торгові підприємства, повинні, згідно з законом про маркування, про інформацію для споживачів харчових продуктів, повинні надавати повну інформацію про
товар, про харчовий продукт. І якщо вони її не надають, і ви не можете ознайомитися з цією інформацією до моменту покупки, то це вже буде порушення законодавства. Тобто звертайте на це увагу. Ще на що я хочу звернути увагу, що продовольчі товари в нас належать до тих товарів, які ми не можемо обміняти у тому випадку, якщо вони були належної якості. Так, якщо ми, наприклад, отримали консерви і бачимо, що там є вже, наприклад, ознаки здуття, або, наприклад, якщо ми отримали кисломолочний продукт, ми відкрили його і бачимо, що там пліснява є, ну, от якісь такі видимі ознаки, да? Або якщо ми отримали продукт і бачимо, що термін придатності вже закінчився такого продукту, безперечно, маючи на руках документ, який засвідчує, що ми цю покупку здійснили, ми можемо обміняти цей товар. А такі товари, як харчові продукти, ювелірні... Про які документи ви говорите? Це чек товарний? Так, це товарний чек. Ювелірні вироби, книги, нижня білизна, санітарно-гігієнічні вироби, їх, в тому числі харчові продукти, якщо вони є належної якості, ми обміняти не можемо. А чи можливо зробити онлайн-замовлення в супермаркетах, які працюють на території Полтавської області? Є такі послуги в супермаркетах наших? Так, зараз я отак знайомилась, перш ніж до вас на передачу йти, я подивилася, що практично всі крупні торгові мережі все-таки надають таку послугу – замовити товари онлайн. Тут би ще мені на що хотілося б звернути увагу, що коли ми говоримо про акційні пропозиції, так само, як і в торгових мережах, в реальних, да, так само, як і в онлайн-мережах, існують акційні товари. То якщо ви купуєте акційний товар, будьте з ним дуже також уважні, тому що якщо він буде неналежної якості, вам буде складніше його обміняти потім, чим якщо це буде товар неакційний. Тому от там, де акції, також будьте дуже уважні. Це вимога українського законодавства, що акційний товар повернути складніше? Справа в тім, що потім продавець може посилатися на те, що це була оцінка. І що ви свідомо пішли на те, що купили товар саме ну, такої нижчої якості, ніж би купували за повну ціну. Які продукти варто купувати онлайн, а які ви не порадите? Не потрібно онлайн їх замовляти. Знаєте, ну, перш за все, мабуть, товари онлайн найкраще купувати ті, які мають відносно довгий термін придатності, не швидкопсувні. Тому що ми розуміємо, якщо це швидкопсувний товар, ну, наприклад, кисломолочна продукція, м'ясна, рибна продукція, і ми будемо неправильно його транспортувати, от десь ми порушимо якийсь от режим транспортування, десь ми порушимо температурний режим і так далі, цей товар буде вже зіпсовано. І ну, тут буде нам дуже якби, потім складно щось доводити. Тому такі товари, як крупи, борошно, цукор, макаронні вироби, в принципі, ті самі консерви, ті самі соки, в принципі, можна купувати онлайн. А якщо ми говоримо про такі продукти, як йогурти, сметана, ну, будь-які кисломолочні вироби, нефасована продукція, що також важливо, тому що якщо вона нефасована, її транспортування так, також передбачає те, що ми повинні цей товар захистити від якихось зовнішніх чинників, від того, що може зіпсувати даний товар. То от нефасовану продукцію все-таки я би радила купувати саме в магазинах звичайних. Ну і щодо фруктів та овочів, тут також я би звернула вашу увагу, коли ми все-таки вибираємо самі, ми можемо звернути увагу на товар, чи він має ознаки гниття, чи має ознаки мікробіологічного псування, чи ні. Якщо ж ми купуємо онлайн, ну, ми вже не можемо так обирати. Доставкою готової їжі із кафе і ресторанів полтавських варто користуватися? Я думаю, що це абсолютно нормально, і враховуючи той факт, що сьогодні люди постійно знаходяться вдома, а відповідно багато готують, мабуть, інколи і потрібно відпочити, і якщо така змога є, то замовити якийсь товар. Якими законами повинні керуватися продавці харчових продуктів, які працюють через інтернет, розповів під час телефонної розмови виконуючий обов'язки начальника управління безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби Полтавської області Ярослав Валявський. Давайте послухаємо.
перетворенки харчових продуктів по всій діяльності повинні дотримуватися вимог чинного законодавства у сфері обігу харчових продуктів. Це, в частності, безпосередньо закон України про основні принципи та вимоги до безпечності техніки харчових продуктів, де передбачено чітко визначено, що є вимога до операторів ринку, які здійснюють виробництво та обіг харчових продуктів тваринного походження. Це вимога щодо отримання експлуатаційного дозволу повинна бути дотримана ними. А також стаття 25 передбачає вимоги щодо державної реєстрації для потужностей операторів ринку, які не потребують отримання експлуатаційного дозволу. Це всі харчові продукти не тваринного походження, які виробляються та вводяться в обіг або знаходяться в обігу. Це і реалізація, звичайно, і їх зберігання. Альона Сергіївна, давайте докладніше розповімо, яких правил повинні дотримуватися продавці, які працюють онлайн, які вимоги до них. Ви маєте на увазі кур'єрів, так, які доставляють, чи продавців? Продавці, які організовують онлайн-магазини. Які організовують, добре. Що ми говоримо про інтернет-магазин? Ми повинні розуміти такі речі. Перш за все, інформація, яку ми повинні надати споживачу, повинна відповідати вимогам законодавства. Тут є певні складнощі, особливо якщо це не фасовані товари, тому що якщо ми, наприклад, заходимо в магазин, ми бачимо цінник і на ціннику можемо прочитати інформацію або ж на упаковці. А якщо ми говоримо про інтернет-магазин, то відповідно ми повинні зробити якісні фотографії або якісні зображення упаковок, щоб споживач міг повністю ознайомитися. Особливо це стосується складу продукту, дати його виробництва, кінцевого терміну і умов його зберігання. Далі ми повинні розуміти, що якщо це не фасовані товари, ми повинні набрати цю інформацію, щоб споживач з нею ознайомився. Наступний момент. Якщо ми організовуємо такий інтернет-магазин, якщо ми є його власниками чи продавцями, ми повинні забезпечити належні умови зберігання такої продукції. Дуже часто буває так, що, наприклад, немає ніяких складських приміщень, продавець просто прийняв замовлення, купив в іншій торговій мережі ці продукти і просто потім кур'єром доставив до споживача. А як перевірити кожному з нас, чи є складські приміщення в інтернет-магазинах, ну, чи їх немає? Ми не можемо цього перевірити, тому що єдине, що ми можемо зробити, це набрати номер телефону, який буде вказано на сайті, і просто проконсультуватися, запитати, хоча це теж не буде гарантією того, що нам говорять правду. Я би звертала увагу на те, що все-таки варто довіряти лише тим магазинам, як я вже говорила, да, чиї контакти, чиї телефони і адреси будуть вказані. Якщо ми говоримо про продукти харчування, я би не радила купувати в тих магазинах, які є досить віддаленими від нашого місця проживання. В принципі, відстань 50 кілометрів, ну, на сьогоднішній день, в принципі, у нас так воно і буде, тому що з інших міст явно, що нам ніхто не буде привозити товари, так? Але, в принципі, старатися, щоб ці локації знаходилися недалеко від наших. Далі, на що б хотілося б ще звернути увагу, це на те, як ми подаємо інформацію про ціну. Тому що бувають такі моменти, і в мене колись був в практиці такий випадок, коли споживачі звернулися з таким запитанням, що була вказана ціна одна, а вже потім під час оформлення продажу виявилося, що ціна зросла. Тобто, якщо ми, наприклад, бачимо на сайті, що вказана ціна, і в цей момент споживач, як правило, це є кошики, да, онлайн такі кошики, поклав цей товар в онлайн-кошик, то ціна вже далі не може змінюватися. І дуже важливо, я б хотіла звернути увагу все-таки споживачів, коли ви погоджуєтесь на ті чи інші умови оплати, також звертайте увагу, чи це буде 100% передоплата, чи це буде оплата вже по факту отримання товару. Звісно, що для споживачів найкращим є оплата по факту отримання товару, так, тому що для нас це якось спокійніше нібито буде. Але просто уважно ознайомтеся, прочитайте про те, чи, як ви будете купувати, як ви будете платити. Зверніть увагу на те, що я б рекомендувала робити скріншот з замовлень або ті листи, які на емейл приходять від інтернет-магазинів, зберігати їх до того моменту, доки ми не отримаємо товар, щоб якщо в якомусь випадку якогось правопорушення, в нас були докази, що ми вели переписку з цим магазином, що ми дійсно купували в цьому інтернет-магазині.
Ну і звісно, до продавців, якщо вам телефонують, ви повинні розуміти, що ви повинні фахово надавати інформацію про продукти харчування. На жаль, це є великою проблемою не лише онлайн-торгівлі, це в принципі в торгівлі така проблема є, що фахівці, консультанти, вони не завжди можуть фахово нам розказати про той чи інший товар. Тут для споживачів дуже важливо почути інформацію, особливо, якщо це люди з певними потребами, якщо мають алергії на якісь товари, да, якщо вони, наприклад, не вживають якихось продуктів, треба, щоб продавець все ж таки фахово про це міг розповісти. Ну і коли ви обираєте кур'єра, якщо ми говоримо про продавців, про власників бізнесу, якби для них більше порада, ви ж повинні розуміти, що ті норми, які сьогодні існують щодо впровадження принципів управління безпечністю харчових продуктів, вони так само стосуються і торгівлі, не лише виробництва. Онлайн-торгівлі. Так, так, абсолютно. Якщо ви вже продаєте харчові продукти, ви також є оператором ринку харчових продуктів. І якщо ви маєте транспортний засіб, ви повинні встановити чіткі вимоги до його чистоти, санітарних і гігієнічних норм. Так само, якщо ви берете на роботу собі кур'єра, він повинен проходити вчасні медичні огляди і також він повинен слідкувати за своїм одягом, за своїм зовнішнім виглядом. Тому що ми можемо продати прекрасний товар, який вироблений на виробництві, і він буде якісний, безпечний, і зберігали ми його на складському приміщенні, дотримувались норм, але потім він попаде в руки кур'єру, який не дотримуються десь правил чистоти і гігієни, і потім у нас можуть виникати і харчові отруєння, і хвороби, які викликані, на жаль, такими санітарними порушеннями. Як у такому випадку захистити свої права? Як повернути неякісний товар, коли нам не рекомендують виходити із дому? Перш за все, якщо це онлайн-торгівля, я б рекомендувала перетелефонувати консультанту, запитати, які правила обміну товару в них, пояснити йому проблему. І також це момент повернення товару – це те, що варто було б обумовити заздалегідь. Тобто прочитайте на сайті інтернет-магазину, прочитайте правила. Як правило, якщо ми говоримо про такі вже досить відомі магазини, такі як Каста, Ламода, але вони не продовольчими товарами торгують, але там прям є правила повернення товарів. Там все легко і просто. Ви оформлюєте заявку, відправляєте товар новою поштою, і ніяких питань немає, вас цей товар, в принципі, приймають. Так? Що стосується... Ви рекомендуєте мати справу з перевіреними продавцями. Так, однозначно. Що стосується продовольчих товарів, ще раз звертаю вашу увагу. Якщо, наприклад, ви замовили макарони, вони вам не подобаються, але вони належної якості, ви не маєте права їх повернути. Інша справа, якщо ви замовили, наприклад, м'ясо, і воно прийшло зіпсоване, чи там ковбасний виріб прийшов зіпсований, от тоді ви вже можете його повертати. Але я би все-таки рекомендувала, перш ніж робити такі купівлі, я би все-таки рекомендувала запитати або прочитати на сайті, які правила повернення саме в цьому конкретному магазині. Але якщо ми повертаємо зіпсоване м'ясо, але продавець відмовляється його брати? В такому випадку я рекомендую звертатися до Держпродспоживслужби. Якщо ви маєте намір здійснити покупку через інтернет, перевірте, чи працює продавець у рамках чинного законодавства, радить виконуючий обов'язки начальника управління безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби Полтавської області Ярослав Валявський. Дані реєстри доступні для всіх в загальному і пересічних громадян, і в тому тих же суб'єктів господарювання, операторів ринку, вони висвітлені, дані реєстри, це так по цим же самим 40-м наказом і 39-м на офіційному сайті Держпродспоживслужби. В рубриці там діяльність, де можна вільно зайти далі по посиланню, реєстри і знайти в вільному доступі два реєстри. 39-й, де висвітлені всі оператори ринку, які не потребують отримання експлуатаційного дозволу проти державної реєстрації. А також 40-й реєстр, це реєстр операторів ринку, які потребують отримання експлуатаційного дозволу. От таким чином. Всі реєстри у вільному доступі, всі з ним можуть знайомитися і знати, де, в кого, що, хто закуповує, які харчові продукти. І що даний оператор ринку знаходиться під постійним контролем органу державного контролю. Тобто піддається періодичним перевіркам згідно плану або згідно чинного законодавства, або плану, або позапланово.
щодо доставки продуктів та інших товарів, які ви кур'єрські служби порадите, які доставляють продукти харчування на таксі чи працюють на велосипедах, де умови більш гігієнічні? Я думаю, що тут все-таки велосипеди трошечки, мабуть, кращий буде спосіб, ніж таксі. Я поясню, чому. Таксі – це той транспортний засіб, в якому постійно багато людей. Люди змінюються, так, і ми не знаємо, яким чином обробляються ці транспортні засоби. І в такому випадку все ж таки вони будуть менш гігієнічними, ніж той самий велосипед. Але я хочу звернути увагу, що зараз погодні умови такі, що якщо ми замовили все-таки продукт, який потребує низьких температур при зберіганні, а з ним нічого особливого не станеться, якщо ми його будемо, да, навіть велосипедом доставляти. Але якщо трошечки потепліше і погода буде така вже досить весняна, тепла, то в такому випадку я б радила, перш ніж закуповувати товари, які потребують зберігання при низьких температурах, поцікавитися, чи є сумки холодильники у кур'єрів і яким чином саме вони будуть доставляти даний товар. Як регулюють онлайн-покупки в умовах карантину за кордоном? Який ми досвід можемо запозичити в інших країнах? Ви знаєте, це дуже складно так вам зараз сказати. Єдине, що я хотілося б, який приклад навести, зараз мої студенти, які в Італії навчаються, да, вони в основному купують товари онлайн, тому що так їм набагато зручніше, да? І так само у Британії, там навіть не просто онлайн, там кур'єри доставляють до дверей і немає взагалі навіть контакту з кур'єром. Він доставив товари до дверей, полишив їх і поїхав собі, а ти потім забираєш ці продукти для того, щоб не було контакту. От я думаю, що оцей момент, коли взагалі немає контакту в тебе з людиною, це, мабуть, найвдаліший приклад, тому що це дійсно убезпечує тебе абсолютно від якихось сторонніх ризиків. Які ваші прогнози? Полтавці звикнуть до онлайн-покупок, перестануть відвідувати магазини і після карантину? Не думаю, що перестануть. Скажу чесно, сьогодні відвідувала один з великих торгових магазинів, який в тому числі продукти харчування реалізує в місті Полтава. Там людей було не просто багато, а там машину ніде було поставити, там просто все переповнено було. Черги були дуже-дуже великі. На жаль, дистанцію полтавці не завжди витримують так, як цього нам рекомендують. Є такі питання. Да? А те, що там було людей дуже багато, це не просто багато, а просто ніде було пройти, розумієте? І не тільки... Закупки перед Великодним. Так. Так, але це не тільки в цьому магазині, я впевнена, що і в інших магазинах так само великі натовпи і скупчення людей. Єдине, що деякі магазини на сьогоднішній день все-таки регулюють кількість відвідувачів, так, їм це рекомендують, щоб на квадратний метр була отака-то кількість відвідувачів. І це, на мою думку, досить правильно. Тому я не можу сказати, що на сьогоднішній день для полтавців онлайн-закупи, особливо харчових продуктів, прямо от війшли в їхнє життя. Спостерігаючи за полтавцями, все-таки переважна більшість купує у звичайних торгових мережах. Так, можливо, певний відсоток людей або перейде на закупи онлайн, або просто ті, хто ніколи цього не пробував, і після карантину буде продовжувати інколи купувати онлайн. Але я не думаю, що це стане масовим. Товариство Червоного Хреста України підготувало рекомендації, як захиститися від коронавірусу. Давайте згадаємо, які першочергові заходи безпеки. Як знизити ризик інфікування новим типом коронавірусу? Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски і засоби індивідуального захисту, особливо у медичних закладах. Мийте руки з водою і милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту. Уникайте контакту із продуктами тваринництва, свійськими чи дикими тваринами, щоб запобігти передачі вірусу від них. Після контакту ретельно мийте руки, а під час приготування ретельно обробляйте м'ясні продукти. Будьте здорові! Аліна Сергіївна, маємо ще 2 хвилини. Давайте підсумуємо, як зробити вдалу онлайн-покупку. Перш за все, що я хочу порадити споживачам. Не закуповуйте дуже багато продуктів, якщо ви реально не маєте змоги їх правильно зберігати. Тому що ті продукти, які ви закупили і зберігаєте в неправильних умовах, а потім думаєте, що можна споживати, навіть якщо термін придатності закінчився, це ще більша загроза, ніж вийти на вулицю сьогодні.
Тому застерігаю, купуйте стільки, скільки ви можете спожити. Друге, на що я раджу звертати увагу – читайте маркування. Чи ви купуєте онлайн, чи ви заходите у реальний магазин – завжди знайомтеся з маркуванням. Основне, що ви повинні знати – це точна назва продукту, склад продукту, терміни його зберігання, а також умови, за яких потрібно зберігати даний товар. Адже якщо вдома ви будете зберігати за неправильних умов, ви потім не можете нікому ніяких претензій пред'являти в тому, що товар був неналежної якості, тому що ви самі не слідкували за термінами і умовами його зберігання. Якщо ви замовляєте товари онлайн, перш за все пересвідчиться в тому, що це онлайн-магазин, який реально існує. Друге, ознайомтеся з асортиментом товарів та будьте впевнені в тому, що інформація, яка вам надана про ці товари, надана в повній мірі. Також я би вам рекомендувала не просто замовити онлайн, а якщо така змога є, зателефонувати, зв'язатися з консультантом і почути його фахові консультації стосовно тих чи інших харчових продуктів. Ну і, звичайно, що якщо це кур'єрська доставка, звертайте увагу на зовнішній вигляд кур'єрів, звертайте увагу на стан транспортного засобу. Якщо ви маєте якісь претензії до цього, я думаю, що абсолютно нормальним є сказати про це власнику магазину або навіть написати якусь скаргу. Тому що це дуже важливо, щоб товари, які нам поставляють, поставляли в чистих санітарних гігієнічних умовах. Дякую вам за розмову. Дякую, що сьогодні були з нами. На цьому маємо завершувати. Дякую, будьте здорові. Про онлайн-покупки під час карантину говорили з деканом факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу Полтавського університету економіки і торгівлі Аліною Ткаченко. Будьте з нами, дивіться Суспільне телебачення. На все добре!